Ефір телеканалу «Білорусь-2» розпочинає програму «Репортер» телерадіокомпанії «Гомель». У студії Наталія Ігнатенка. Доброї раниці. Перепрацовуючі підприємства Гомельщини поширюють експортну географію. Першу партію продукції у Киргизстан відгрузив Туровський молочний комбінат. Таким чином, удільна вага експортних поставок у агульному об'ємі реалізованої продукції тут перевисила 80%. Сьогодні Туровський молочний комбінат активно повелічує об'єми перепрацовки молока і, відповідно, витворчості готової продукції. Так, у минулому місяці середньосуточні об'єми, поставлені на підприємство сировини, склали 184 тонни, що на 80 тонн більш, чим було у відповідний літошній період. Коли такі темпи заховаються, то вже у вересні кожні сутки на комбінаті по сучасних технологіях буде перепрацовуватися не менш за 210 тонн молока. На протягу 4 апошніх місяців ситуація на ринку праці застається стабільною. Зараз узровень безпрацовья на Гомельщині складає 1,2% від агульної кількості економічно активного насельництва. Найбільш складана ситуація відзначалася на початку года, коли узровень безпрацовья у регіоні повелічився на 0,5%. Така ситуація тлумачиться некількими факторами, у тим ліку регістрацією у центрах зайнятості людей, які протяглий час офіційно не працювали. А проча того, некоторые предприемства провели оптимизацию занятых на вытворчествах. Зараз для людей, які шукают работу, открыты курсы по подрыхтовце, переподрыхтовце и повышению квалификации. А проча того, у интернете почав функционовать информационный портал Державной службы занятости. На ему все жадающие могут отримать информацию об ситуации на внутреннем рынку працы, покинуть свое резюме для наймальников и ознайомиться с вакансиями, якія пропонуются. Наиболее востребованы на рынке труда по-прежнему сохраняется это в сельском хозяйстве, в строительстве. Требуются как специалисты со средним специальным образованием, так и с высшим. Это вот наиболее сейчас востребовано на настоящий момент. Также сохраняется потребность в медицинских работниках. Больш як 20 супрацовників органів внутрішніх справ Гомельської області отримали офіцерські погони і табельну зброю. Урочистий ритуал уручення відбувся у музеї воєнної слави. З важної події міліціонерів повіншувало керівництво управління внутрішніх справ, їх колеги – ветерани відомства. Погони отримали супрацовники різних службов і підрозділів. 9 з їх присвоєно перше спеціальне звання – лейтенант міліції. Серед тих, кому уручений табельний пістолет Макарова, у основному участку інспектори і оперативники кримінального вишуку. Гэта те, хто, як кажуть правоохоронники, працює на землі і частей за усіх може сутикнутися з ситуацією, яка запотребує применення зброї. Тому сирот пожаданню не одночі гучало одно – доставати пістолет з кабури, як махарадей, і використовувати його у строгой відповідності з законом. Стати офіцером, ну, наверное, це призвання. Наверное, це якісь виводи, наверное, в раннем детстве. Наверное, это решение родителей, которые смогли воспитать, вложить, обучить порядку, дисциплине, культуре, а дальше уже формирование и избрание определенной профессии служить нашему Отечеству. У Гомелі відбулася колегія управління спорту і туризму облвиконкама. Серед розгледжених питань – підрихтовка вчебних установ галіни до роботи у новим навчальним годі. Як було означено на колегії, спортшколи і центри Олімпійського резерву регіона готові прийняти вихованців. На підрихтовку сьогодні накерували більш як 5,5 мільярдів рублів. Проведені усі необхідні ремонтні роботи. Причому на гэтай мети використовували не тільки бюджетні сродки. Пашпарти готовності до роботи у осінній зимовий період отримали амаль усе теплоспожилці. Виключення складає тільки один об'єкт, але і тут отримання необхідних документів – справа ближайшого часу. Особлива увага – інвентару. Від його многим залежить як тренувальний процес, так і показальні виніки. І тут є проблеми. У середньому установи галіни забезпечені усім необхідним на 70%. Потреба головним чином є у дорогім обсталяванні, якої не виробляють на території країни. Нередко допомагають спонсори і коли есть над чем вучить, то не завсёды есть кого вучить. Сегодня не все спортшколы укомплектованы навученцами. Конечно, есть, скажем так, примеры положительные,
учреждений, которые сегодня укомплектованы на 100% и даже работают уже по привлечению ребят на платной основе в те или иные секции и направления. Но, к сожалению, есть и те школы, которые у нас сегодня идут в отстающих, являются неукомплектованными, и дано небольшой промежуток времени для того, чтобы они эту ситуацию исправили. У Гомелі открылася фотовистава «Проекти у особах». Її герої – люди, про яких не розказують офіційні прес-релізи, але які, між тим, здолілі внести значний уклад у розвиття своїх регіонів. Як знайти ключ до поспіху, ведає Олег Сінцюров. 26 фотоздымков и, відповідно, 26 инициатив, які реалізовані при фінансовій підтримці Європейського Союзу. Увогулі ідея розпрацовки проєкту по розвитку території у жихарів Білорусі знайшла широку підтримку. Тим більше, що ніяких обмежувань у тематиці нема. Енергетика, безпека продуктів харчування, охова здоров'я, едукація, культура. Головне – змінити життя до ліпшого для людей, які побач, і себе особисто. Та і мальчик-інвалід-колясочник, який, благодаря проєкту, общається зі своїми друзьями, миксует музыку, готовит еду, угощает потом своих друзей и родителей. Например, есть героиня Софья, которая всю свою жизнь собирала истории о своем крае. Благодаря проекту она смогла издать книгу, которую теперь можно читать. Штогод на реалізацію проєктів і програм з Білорусі Євросоюз видатковує каля 20 мільйонів євро. Причому це супрацовництво протягується вже більше як 20 років. Фотовистава «Проєкти у особах» – своєсоблівая творча справоздача, зробленим серед її героїв – люди, про яких рідко згадують у офіційних виступленнях, але які насправді вносять реальний уклад у розвиття білоруських територій. Зрозуміло, розказати об усіх у рамках одної вистави немагчимо. За весь час реалізовано ті, ще реалізуються каля 100 проєктів, але головне это досягнуто. Очень большущая география по нашей Беларуси. Мы где-то в день наезжали по 900 километров. Иногда бывало так. Вот. Ну, чтобы вот на час провести с героем время и сфотографировать. Сложно было придумать концепцию каждого снимка, каждую историю. Вот. Потому что обязательно было условие, чтобы в кадре была привязка героя к своему проекту, который он представляет. Вистава у Гомелі буде працювати до 22 вересня. Організатори вельми сподіваються, що вона не тільки стане криницею корисної інформації, але й підштовхне жихарів регіону до розпрацовки власних проєктів. Олег Сінцюров, Валерій Гопанько, телерадіокомпанія Гомель. Команда молодіжного проєкту телерадіокомпанії Гомель «За лік» прийняла уділ у захопляльному квесті. Обаяльні і ерудіровані ведучі гуляли супроць команди телеглядачів. Усі подробязності їх подорожжя по славутих мястинах обласного центру глядіть сьогодні у програмі «За лік» у погоні за історією. Квест у перекладі з англійської мови значить пошук. Сьогодні подобна гульня на піку популярності. Особливо реальні квести – сюжетні головоломки у визначених умовах. Удільникам для виконання поставленої задачі не потрібні спеціальні прилади. Тільки ерудиція, кемлівості, вміння працювати у команді. Усі ці якості з поспіхом демонструють герої нашого історичного квеста. Одна з команд уже добре відома телеглядачам. Це популярна ведуча телерадіокомпанії «Гомель». А другую склали телеглядачі, які першими відгукнулися на пропанову команди проєкту «За лік». Удільникам треба буде побувати у трьох місцях міста, у кожним з яких їх чекають непросте випробування. А телеглядачів у гэты час віди найпригажейших помніков архітектури Білорусі, раніше невідомі факти з історії Гомеля, загадки і, звісно, інтрига, яка з команд окажеться більш удачливою у проходженні квеста. Глядіть програму «За лік» сьогодні у 17:55 на телеканалі «Білорусь-2». У Гомелі протягуються роботи по реконструкції набережної Сожа. За три місяці яна прибавила амаль півкілометра у довжиню. З роботою будівників і озеленителів сачила Катерина Сапельникова. На набережной Сожа оживленно, але собрались тут не отпочивальники. Каля 300 человек – будовники и озеленители, которые рыхтуют набережную до открытия. На протягу усяго лета яны працавали, каб представить одновленную участку территории до дня города. Надеемся успеть к дню города. Я думаю, успеем. Вот. Будет красиво. Если считать, что здесь было просто заросли, кусты, нічого не було, ні дороги, нічого. Тут створюють повновартісну зону відпочинку. Зміни закранули не тільки архітектурну частку набережної. Яна буде добре освітлена і обсталювана лавками для навідувальників. Нова територія набережної стане поліпшеним протягом існуючих. Є самая старая набережная, потом участок от Лебяжьего пруда і до
новая набережная, которая сдастся ко дню города. Это еще 500 метров, на которой мы сейчас находимся. И самая новая набережная – это еще 500 метров. Працювати на гетую найновшу частку сьогодні приїхали помічники. Активісти БРСМ разом з усіми жадаючими долучилися до робот. Допомагали справи. Ребята пофарбували більш за 100 метрів плоту. Прийшло гораздо більше ребят, ніж планувалось. Тобто ми думали насобирати чоловік 15, прийшло 25-30. Сумісними намаганнями відновляється набережна Сожа. Разом не тільки веселій, але й продуктивній. Катерина Сапельникова, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель». І на гэтым ранішні інфармацыйны выпуск тэлерадыёкампаніі «Гомель» завершаны. Наступны дзённы глядзіце сёння ў 15:10 на тэлеканале «Беларусь-1». Да новых сустрэч у эфіры!